Екскурсія у Віденському університеті з 650-річною історією і лекція з Організації безпеки і співпраці в Європі. Така програма була під час другого навчального візиту студентів факультету цивільної та господарської юстиції Одеської юракадемії. Загалом у візиті взяли участь близько сотні студентів усіх курсів факультету, а також аспіранти університету. Ми в учебний план заложили, що якщо студенти самоорганизовываются. Если студенты захотят поехать, так как вы поехали в Вену, посетили Венский университет, в штаб-квартире ОБСЕ были, вы увидели, но это расширяет ваш кругозор, это мы всячески поддерживаем. В течение этого года это уже второй учебный визит студента факультета гражданской хозяйственной юстиции в Европейские институции, который был организован по инициативе и поддержке президента университета Сергея Сеевича Кивалова. Сегодня это уникальная возможность, которую не имеют другие студенты других вузов, посетить европейские институции и увидеть, как они функционируют. В Австрії студентів зустрів декан юридичного факультету професор Пауль Оберхаммер. Також делегацію очікувала екскурсія в Міжнародний Віденський центр, штаб-квартиру в Організації Об'єднаних Націй. Крім навчальних лекцій та екскурсій у міжнародній організації, які розташовано у Відні, студенти відвідали ще одне європейське місто – Будапешт. Безумовно, практичний досвід в будь-якому разі стане в нагоді майбутньому при працевлаштуванні. Хочу наголосити на тому, що під час лекцій в Віденському університеті та в Організації безпеки в ОБСЄ ми прослухали ряд певних лекцій. Перша – в Віденському університеті ми зробили порівняння, як проходить навчання на юридичному факультеті там та як це відбувається в нашому університеті. А в ОБСЄ ми прослухали лекцію на тему «Молодь. Що для молоді – безпека». Ми дійсно дуже сильно вдячні президенту нашої академії Сергію Васильовичу Ківалову за таку можливість, тому що дійсно тільки нам випадає така можливість побачити то все на власні очі, поділитися враженнями. І вже приїжджаючи в Україну, ми можемо сказати і похвалитися, і бути горді тим, що в нас є така можливість, тим, що наша академія нам надає таку можливість поїхати, побачити, порівняти і до чогось прагнути. Одеська юракадемія є членом Європейської асоціації університетів і співпрацює з престижними закладами вищої освіти в усьому світі. Щорічно понад 2000 студентів, аспірантів і викладачів вишу виїжджають на навчання і професійні стажування до найкращих університетів Європи та США. Університет тісно співпрацює з Радою Європи, Венеціанською комісією, ОБСЄ, Європейським судом з прав людини, що дає змогу проходження стажування та подальшого працевлаштування у провідних європейських інституціях.